23 грудня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Далі коротко про головні теми випуску. Обирали. Волевиявлення відбулось. Сесійні рішення депутати засідали. Свято хорової музики. Новорічний різдвяний концерт. І знову маємо втрати на сході країни. За минулу добу бойовики 8 разів обстріляли українські позиції. Є загиблий та поранений. Противник обстріляв позиції наших підрозділів із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. З початку цієї доби, 23 грудня, російські окупаційні війська вогневої активності не проявили. Втрат з нашого боку немає. Учора, 22 грудня, відбулися вибори до 9 новостворених ОТГ у 6 районах Закарпаття і додаткові до вибори депутатів у Полянській ОТГ на Свалявщині у зв'язку з приєднанням до громади ще одного населеного пункту. Майже півсотні працівники поліції забезпечували правопорядок у день голосування на 63 дільничних та 10 територіальних виборчих комісіях. Найбільш вагоме порушення виборчого процесу було виявлено на Берегівщині. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Незаконне використання виборчого бюлетеня щодо того, що мешканець цього села проголосував двічі, тобто за себе і за свого сина. Зараз у цій справі тривають перевірки, встановлюються всі обставини події. Відповідальність загрожує за статтею 158 Кримінального кодексу України. Це незаконне використання виборчого бюлетеня у вигляді штрафу, виправних робіт або обмеження волі строком до 3 років. Загалом правоохоронцями зафіксовано у цей день 11 повідомлень від громадян щодо можливих порушень виборчого законодавства, 10 з них згідно з законом України про звернення громадян. А за фактом порушення виборчого процесу на Великоберезнянщині наразі проводиться перевірка. Закарпаття у списку областей з найнижчою активністю виборців. Такі дані оприлюднила ЦВК на офіційній сторінці у Фейсбуці. Зокрема, найменш активними на 12-ту годину були виборці у Довжанській сільській ОТГ, Ішавського району, Зарічанській сільській ОТГ, Косонській сільській ОТГ, Берегівського району. Разом з Закарпаттям найменш активно голосували виборці в Івано-Франківській та Харківській областях. Найвища активність, 54%, була у Старосілецькій ОТГ Житомирської області. Ну і наші журналісти спостерігали за волевиявленням закарпатців. Тож, як проходило голосування до Городівської ОТГ, дивіться у сюжеті. Вже незабаром об'єднаних громад в області побільшає. Цієї неділі свідомі закарпатці прийшли на дільниці, щоб проголосувати за тих кандидатів, яким довіряють найбільше. Жителі Городи та Стребичова обирали голову та депутатів до Городівської ОТГ. Вибори почалися вчасно, о 8-й годині. Є в нас такі виборці, вже провели члени нашої комісії голосування за місцем перебування. Всього проголосувало 25 виборців. На дільницях традиційно були присутні спостерігачі та представники засобів масової інформації. Вибори у нас в селі проходять спокійно. Як спостерігачі ми не спостерігали ніяких порушень. Виборчий процес почався вчасно. Село, ну, як вам сказати, не дуже приймає участь, але ми надіємося, що все ж таки вибори пройдуть добре і виберуть достойних кандидатів. На усіх дільницях голови ДВК нарікали на досить низьку явку виборців. А от щодо віку тих, хто прийшов на дільниці, кажуть, голосували і молодь, і пенсіонери. На нашій дільниці різного віку, як молодь, так і старше. Якщо йде сім'я, відповідно, йде бабка, йде дід, є мама, є тато, і діти, відповідно, віку старше 18, йдуть голосувати, якщо вони є на даний час в селі. Та все ж не обійшлося і без порушень. З'явилася інформація про можливий підкуп виборців. Возить бусиками, дають по 100 гривень, там складуть тепер протокол у сільській раді. Звозить людей. Це чоловік, зараз в автобусі, член сільської виборчої комісії, не дільничної, а територіальної. Подає по 100 рублів і каже, за кого голосувати. Усі факти порушень будуть опрацьовані правоохоронцями. Тим часом, як стверджують фахівці, вибори загалом пройшли вільно та демократично. Суттєвих фактів порушення громадського порядку, виборчого законодавства, проблеми зі списками виборців, фактів чинення перешкод у діяльності виборчих комісій не було.
Прийняття бюджету на 2020 рік стало основною темою чергового сесійного засідання Хуської міської ради. Як приймався головний місцевий кошторис, а також які програми будуть фінансуватися, дивіться у сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». Серед принципово важливих тем, які розглянули депутати Хуської міської ради під час 8-го засідання 9-ї сесії, були питання продовження фінансування важливих програм у поточному році та прийняття бюджету на 2020 рік. Незважаючи на великий об'єм бюджетних питань, а це більше 25 пунктів порядку денного, депутатський корпус оперативно, а головне успішно опрацював всі проекти рішення. Саме основний пріоритет у нас було затвердження бюджету на 2020 рік. Це документ, я вважаю, той, який нам дасть можливість розбудовувати наше місто, активно розбудовувати. На сьогоднішній день бюджет затверджений, він складає 273 мільйони. Це включаючи і 13 мільйонів бюджету розвитку, які ми плануємо отримати від продажу землі на аукціонах і майна, яке є у нашій власності. Мало це чи багато, ну є відповідний рост порядка 20 мільйонів плюс порівняно з минулим роком. Також, як зауважив Володимир Кашук, вже зараз міська рада активно працює над реалізацією нових стратегічних проєктів. Це і транскордонний проєкт «Соляний шлях» та будівництво басейну на базі дитячої юнацької спортивної школи. У нас закладені кошти на розпочаття будівництва басейну. Ми прийняли рішення на засіданні виконкому, що це відбудеться в мікрорайоні колишня Дзержинського, зараз Жайворонкова, Володимирська, ну різні там багато мікрорайончик, такий він розширений. І я вважаю, чому там, тому що при нормальному басейні повинна бути дуже нормальна стоянка для автотранспорту, як це є в європейських країнах. У нас відбулася відкрита конференція «Соляний шлях», де підніжжя замкової гори ми виграли грантовий проєкт із угорцями, і ми його розпочинаємо робити. Це вартість близько 5,5 мільйона гривень. Це в нас буде ще побудований новий четвертий невеликий фонтанчик. Будуть гарні охайні лавочки, світильники. І цю дорогу ми зробимо на слідуючий рік, яка нас з'єднає із вулицею Івана Франка. Там ми зараз до кінця року ще плануємо включити третій світофор. Актуальною для обговорення депутатів стала і тема вирішення проблеми з безпритульними собаками. Зараз прийнято рішення, затверджена програма, виділені 100 тисяч коштів, де ми будемо за допомогою мукачівської структури проводити кастрацію цих собак, ставити їм на ушка відповідні номерні знаки. Цього дня депутати також розглянули питання врегулювання земельних відносин. На цьому порядок денний був вичерпаний. Приховані цигарки знайшли у руді у вагоні, який їхав через залізничний пункт пропуску «Саловка». Під час огляду вантажного потягу з Полтавщини до станції Перешки в Угорщині прикордонники разом з митниками виявили приховані два пакунки у чорній плівці. Їх було приховано в одному з вагонів серед залізорудного акатишу. Таким чином через кордон намагались переправити 1800 пачок контрабандних цигарок без акцизної марки України. Усі цигарки вилучили, їх сума оцінки наразі встановлюється, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Поліція розшукує закарпатку, яка залишила свою дитину охоронцю ринку в Ужгороді. До поліції звернувся охоронець ринку, що на вулиці Минайській. Чоловік повідомив, що три дні тому жінка віком близько 25 років з ознаками вагітності залишила йому сина та не повернулась. На місце виїхала поліція, яка з'ясувала, що ця жінка вже не вперше залишала на цього охоронця дитину, але зазвичай поверталась. Усі три дні дитина знаходилась на ринку із 64-річним чоловіком. Зараз хлопчика віком 2-3 роки помістили на обстеження до міської дитячої лікарні Ужгорода, пише головне управління Нацполіції Закарпаття. Правоохоронці також опублікували зовнішні ознаки жінки. Вагітна, зріс близько 160 сантиметрів, волосся фарбоване біле до плечей. Усі, хто знає місце знаходження жінки або її родичів, просять повідомити правоохоронців. П'ятеро молодиків на Тячівщині влаштували в ресторані бійку. Як розповіли в головному управлінні Нацполіції Закарпаття, прибувши на місце, слідчо-оперативна група з'ясувала, що 24-річний мешканець Тересви та ще четверо жителів села Бедевля розпочали конфлікт із відвідувачами закладу. Після чого почалась бійка, під час якої ушкодження отримали кілька людей. 25-річний житель села Березник, а також троє жителів села Новоселиця. Разом з тим стало відомо, що один з відвідувачів здійснив
постріл з пістолету гумовими кулями. Особу його вже встановили. Чоловіка доставили до відділку поліції. Кабінет міністрів заборонив діяльність грального бізнесу в Україні, зокрема автомати під виглядом державної лотереї. Як звітують у Міністерстві внутрішніх сил, в Україні вже закрили понад 5 тисяч закладів. Яка ситуація з гральним бізнесом на Закарпатті, розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Усі гральні клуби, лотереї та гральні заклади, згідно з постановою Кабміну, повинні бути зачинені. Національна поліція в Закарпатті вжила необхідні заходи для припинення функціонування грального бізнесу у краї. На виконання розпорядження залучені спеціальні мобільні групи Нацполіції, орієнтовані усі інші підрозділи на місцях, працівники груп реагування патрульної поліції та працівники управління стратегічних розслідувань. Мова йде про гральні заклади, які використовували у своїй діяльності електронні системи, тобто здійснення азартних ігор через мережу інтернет. Спочатку заходів, які вживаються на території Закарпатської області, припинено діяльність 344 гральних закладів. Робота в цьому напрямку продовжується. Майже 260 одиниць комп'ютерної техніки та обладнання вилучено правоохоронцями під час слідчих дій. Далі їх направлено на експертизу. У рамках заходів відкрито 11 кримінальних проваджень за ознаками статті 203 з позначкою 2 – це заняття гральним бізнесом. В рамках кримінальних проваджень і інших заходів поліція вживає усі можливі заходи щодо припинення роботи, функціонування гральних закладів на території області. Прокуратура Закарпаття забезпечує координацію діяльності усіх правоохоронних органів щодо моніторингу та виявлення тіньових осередків грального бізнесу на території краю. Наразі робота спрямована на викриття та припинення незаконної діяльності, пов'язаної з проведенням азартних ігор або надання можливості доступу до них через мережу інтернет в інтерактивних клубах. Упродовж поточного року в області здійснювалось досудове розслідування 67 кримінальних провадженнях щодо протидії заняттю гральному бізнесу. Загалом в рамках цих проваджень проведено 113 обшуків у гральних закладах. За їх результатами вилучено значну кількість комп'ютерної техніки, ігрові столи, чорнові записи, готівкові кошти та інше. Упродовж поточного року припинено діяльність злочинної організації та злочинної групи, учасники яких налагодили роботу двох мережі ігротек на території ряду районів Закарпаття. Стосовно учасників злочинної групи, які працювали на Тячівщині, справа слухається в суді. У провадженні щодо фігурантів злочинної організації слідство ще поки триває. Повідомлено підозру та обрано запобіжні заходи 5 закарпатцям, особи інших наразі встановлюються. Правоохоронці звертаються до жителів та гостей Закарпаття з проханням сприяти у виявленні фактів грального бізнесу у населених пунктах краю. Негайно повідомляти на лінію 102 про виявлення таких закладів на своїй території. Тобто це можуть бути різні населені пункти, міста. Якщо такі заклади відновили роботу попри заборону уряду і відповідних вказівок, просимо негайно звертатися до поліції. У випадку нереагування поліцейських на такі повідомлення радять звертатись до місцевих та регіональної прокуратур. У неділю горів один з корпусів Старобільського обласного психоневрологічного інтернату в Луганській області. Внаслідок пожежі загинуло четверо підопічних, троє отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні. Пожежу вдалося локалізувати за півтори години. За тиждень, що минув, 16 по 22 грудня на пожежах в Україні загинули 46 людей. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Всього ліквідовано 1016 пожеж, врятовано на пожежах 144 особи та не допущено знищення вогнем 378 будівель та 52 одиниць техніки. Орієнтовні збитки, за оперативними даними, становлять 7 мільйонів 671 тисяча гривень, повідомили у відомстві. Також вказано, що протягом тижня на водних об'єктах загинули 12 осіб. На Закарпатті рятували туристку, яка зламала ногу під час катання на лижах. У п'ятницю, 20 грудня, близько 13-ї години, рятувальники отримали повідомлення про те, що туристка потребує допомоги в районі полонину Драгобрат, що на Рахівщині. Жінка 75-го року народження каталась на лижах та отримала ймовірний перелом гомілкової кістки. Вона приїхала відпочивати з міста Бориспіль. На допомогу вирушили троє фахівців гірського пошуково-рятувального відділення СМТ «Ясеня». Вони надали жінці першу долікарську допомогу та транспортували її до Ясінянської міської лікарні.
Закарпатці попереджають про ускладнення погодних умов. Упродовж найближчих днів в області очікується похолодання. В горах варто чекати сильних дощів. На високогір'ї подекуди з мокрим снігом. У зв'язку з другим рівнем небезпечності помаранчевим на Закарпатті оголосили штормове попередження. Традиційний міжрайонний шаховий турнір відбувся в Рахівському районному будинку культури. Турнір, присвячений Дню Святого Миколая, проводився серед вихованців шахових гуртків. Участь у змаганні взяло 44 дитини з Рахівщини та Тячівщини. Школярі змагались у двох вікових категоріях – до 12 років та старші 12. Юних шахістів привітав голова Рахівської РДА Віктор Медвідь, який разом з головним суддею змагань, керівником районної федерації шахів Ігорем Савчуком, нагородив переможців медалями та грамотами. Також всі учасники змагань отримали подяки та солодкі подарунки від народного депутата України Василя Патьовки. Святковий настрій цими вихідними подарували мукачівцям та гостям міста талановиті юні хористи. Напередодні свят пройшов традиційний новорічно-різдвяний концерт Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Пісні та колядки слухали і наші журналісти. Вже традиційно в цей новорічно-різдвяний період свій виступ місцевим жителям подарували вихованці Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Відвідувачі могли послухати обробки колядок, щедрівок, відомі світові новорічні композиції в аранжуванні Володимира Волонтера. Розпочинав концерт молодший хор хлопчиків. Продовжив концерт хор хлопчиків та юнаків. У їхньому виконанні прозвучали різдвяні пісні й колядки в обробці Володимира Волонтера, хорові твори Йоганна Себастьяна Баха, Георга Фрідріха Генделя, Франца Грубера, Миколи Леонтовича. Як зазначив художній керівник хору хлопчиків та юнаків Володимир Волонтер, напередодні новорічно-різдвяних свят хочеться дарувати людям щастя, і концерт був спрямований якраз на те, щоб налаштувати містян на гарний настрій та святкову атмосферу. Сьогоднішня програма особлива. Це програма насичена, звичайно, темою Різдва, темою зими, отакої справжньої зими, які радіють діти. І ми пам'ятаємо свої дитячі роки, отой сніг, і тому зима, ялинка, колядки. Відвідувачі заходу від концерту в захваті. Все дуже лесно, дуже сподобалося. Молодці, діточки молодці. Я завжди ходжу на ці концерти, з таким великим задоволенням слухаю цих хлопчиків. І мій внук перший рік пішов в цю хорову школу, і я дуже рада, що наш Максимчик буде ходити, виховуватися, вчитися, співати. Володимир Ліч його навчить. Моя дитина стоїть на сцені тепер. Це добра справа для виховання дітини, дітей і взагалі. Фінальні композиції виконували спільно молодший хор з хором хлопчиків та юнаків. Я ще не порахував, скільки сьогодні було на сцені хлопців, але більше 100. Завершився концерт колядкою «Коли звізда ясна» й відомою різдвяною піснею «Джингл Беллз».
останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Виставка картин «Сучасне мистецтво». Нагороди футболістам – спортивне свято. Це все на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить!